вечора в ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми зустрічаємось у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – дистанційне навчання, самодостатній освітній напрям чи доповнення до традиційних форм здобування знань. Дистанційне навчання в Україні з'явилося нещодавно і з кожним днем набуває все більше популярності. Сучасна високотехнологічна цивілізація вимагає нової формули освіти – освіти через все життя. А це можливо лише за умови реалізації нових ідей та нових технологій, наприклад, дистанційного навчання. Його прихильники переконані, що за дистанційним навчанням майбутнє. І лише воно здатне сприяти розвитку творчих здібностей людини за допомогою відкритого і вільного використання освітніх ресурсів та програм, а також тих, які доступні в інтернеті. В той же час дистанційне навчання має і супротивників, які вважають, що воно не може витіснити традиційні форми освіти, а може лише доповнювати їх. Про це сьогодні ми будемо говорити в нашій студії. Я представляю вам наших учасників. Психолог Олександра Фінькова та Марія Берегова, викладач кафедри спеціальної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Я чекаю від учасників дебатів заяв, від аргументованих заяв, дотримання культури дискусії. Обійдемось без надмірних емоцій, лише факти та переконливі аргументи. Конкретне питання, конкретна відповідь. Конкретна відповідь, конкретна ремарка. Шановні учасники, спочатку я пропоную вам позначити свої позиції. В кожного з вас буде на це 2 хвилини. Також опонент може відреагувати на вашу позицію, а ви можете також у відповідь на реакцію дати свою ремарку на відповідь опонента. На вашу думку, чи може дистанційне навчання стати альтернативою навчанню традиційному, чи може лише його доповнювати? Олександра, ви починаєте. Добре. Що робить школа? Вона не несе там щось, не виконує місію. Ну, це голосно, це красиво там для якихось привітань, але насправді все просто. Вона надає освітню послугу. Якість послуги складається з її сутності та форми. Багато-багато років, поки школа формальна, традиційна була єдиним способом отримання середньої освіти, вона стала монополістом, який звик до монопольної позиції, і ми, батьки школярів, стикалися з ситуацією, куди ти подінешся з підводного човна, не подобається, ідіть у таке ж саме, вибору немає. І при цьому якість освіти, що за формою, що за сутністю, ганебна. Та якість, яку надає зараз школа середня в Миколаєві, в Україні, це біда. І коли з'явилася можливість нарешті отримувати освіту заради знань, заради якості. Тобто не ходити, щоб отримати атестат, а навчатися, щоб отримати знання. Це стало просто рішенням. Я вважаю, що введення ЗНО і дозвіл на дистанційну освіту – це ті 2 стовпи, на яких можна побудувати нову школу і нарешті врятувати націю від тієї катастрофи, до якої вона пнеться через те, що в нас відбувається з освітою. Зрозуміло, дякую за вашу позицію. Ваша реакція? Я з вами не згодна в тому, що школа лише навчає. До кожного уроку, до кожного заняття, до кожного виду роботи в школі обов'язково ставиться 3 єдина мета. Це навчання, виховання і розвиток особистості дитини. Тому, коли ви говорите, що школа просто дає знання, це абсолютно неправда. Ці вимоги є, вони дотримуються і вони є обов'язковими. Це легко перевірити. Ремарка. Школа надає освітню послугу. І в цю послугу входить все те, що ви ставили. І якість цієї послуги дуже погана. Багато з тих людей, яким довірено виховувати і надавати там щось дитині, взагалі не можна до дітей підпускати. Отака ремарочка. Дякуємо за ваші відповіді, за ваші реакції. Тож зараз, Марія, ваша черга представити вашу позицію. Будь ласка.
Дякую. Я позитивно ставлюсь до різноманітних форм навчання. Я вважаю, що дистанційна форма навчання, вона нова, вона дійсно затребувана, але вона підходить для студентів, які мотивовані отримати професію. Вона підходить для людей дорослих, які хочуть отримати другу вищу освіту, підвищити свою кваліфікацію. А для дітей шкільного віку, для підлітків, вона абсолютно є неприпустимою. У мене на це є декілька причин. Перша причина – це те, що ми починаємо з того, що дистанційне навчання – це мотивація. Для цього, щоб навчатися самостійно, треба мати дуже сильну мотивацію. Коли дитина навчається в школі, в неї є мотивація. Є різні мотивації, в залежності від віку дитини. І вчителі знають і вміють, як цю мотивацію підтримувати. Однією з мотивацій, наприклад, дітей молодшого шкільного віку є оцінка вчителя, є похвала вчителя, чого не можна досягти в дистанційній школі. Дійсно, для деяких батьків це зручно, але дуже, знаєте, небезпечна ситуація, коли для батьків це зручно, не треба нікуди йти, не треба одягатися, а для дитини це в'язниця. Тому що дитина не проходить етапи соціалізації, які проходять її однолітки. Дитина не вміє працювати в команді, дитина не вміє вирішувати питання в команді, чого навчають, власне, в школі, на уроках, коли організовують групові форми навчання, різні ігри для дітей. Також в Україні немає чітко якоїсь такої, знаєте, технології, як треба дистанційно навчати, чому треба навчати. І вчителі, вони не підготовлені. У них є основи дидактичні, вони знають, як проводити урок, в них велика методична база. Але ця база спрямована на живе спілкування з дітьми, а не на те, щоб передавати цю базу через інтернет. Тому я абсолютно проти дистанційної освіти в школі, і я вважаю, що... Ну, така моя думка. Дякую, Марія. Так, ми саме акцентуємо на те, що саме ми говоримо про школу, так? Про дистанційне навчання в школі. Так. Ваша реакція, будь ласка. Заміщає ганебне зазнання. Треба подобатись вчителю, треба виконувати його вимоги, які, ну, часто форма превалює на змістом на 90%. Рахування клітиночок і гарний рукопис замість думання і знаходження правильного рішення, вміння швидко відповісти правильно, щоб вчитель похвалив, а не знаходити рішення і радіти тому, коли ти вчишся знаходити, це шлях у прірву, це лузери. Це виконувачі, це не люди, які вміють приймати рішення, які розвивають мозок. Дистанційна освіта мотивує. В мене, в дитини, дуже велика гонитва за тим, що коли приходить двотижневий звіт і у вексельному файлику різними кольорами і циферками визначені його досягнення, і коли воно все рівненько, коли воно все там плюс-мінус бальчик, йому це дуже подобається, коли воно все зелененьке і там немає червоного зовсім. Він вже встиг або скоро встигне. Його не принижують, його не ображають, його не лякають, йому тільки допомагають. Коли йому потрібна консультація, він її отримує вчителя. Він може кілька разів передивитись матеріал і не встигати за тим, що він пропустив, що він не почув. Є певні зручності. Дякую, Олександро. Ваша ремарка, Марія. Справа в тому, що я не розумію, чому ви думаєте, що школа, там працюють нібито, я не знаю, звірі, які кусають дітей, які їх лякають. В школі працюють звичайні люди. В школі працюють вчителі, які мають вищу освіту. І які не просто туди прийшли з вулиці, вони вчилися, вони мають педагогічну, вони мають психологічну освіту. Є адміністрація, яка це контролює. І якщо батьки думають, що вони віддали дитину до школи, а там над нею будуть знущатися, то це абсолютно неправда. Тому що в еру технологій, ми знову ж повертаємось, да, до технологій, це легко перевірити, легко звернутися до відділів, які контролюють це, якщо вам не подобається, якщо дійсно ви вважаєте, що над вашою дитиною знущаються. Але ж це не значить, що це все. От ви віддали дитину в цю школу, і там її будуть і бити, і принижувати. Це якесь таке бачення, я не знаю, дуже вузьке. Тому що якщо там такі випадки десь там в якійсь одній школі і були, то це не значить, що це поголовно в кожній школі. Я як викладач можу чітко про це говорити, тому що ми виховуємо студентів, і просто так на роботу
в нашому зараз суспільстві. Ти не влаштуєшся. Адміністрація школи дбає про те, щоб в їхній школі працювали вчителі-професіонали своєї справи. І якщо вони бачать, що, ну, вибачте, студент, ну, колишній студент не дотягує до рівня викладацької діяльності, ну, то тоді треба, значить, брати іншого. Тоді можна я? Ну, просто це... Коротко. Так. Я знала, що ви скажете. Я подивилася середній бал тих, хто вступив до Сухомлінки. Не вступав, а вступив. Угу. Це 148. Це 6,8 за 12-бальну. Це триєчники. Триєчники приходять, чомусь навчаються, потім надягають корону «я же учитель», і їм все тепер можна. Ну, ви скільки знаєте випадків, коли вчителя, який закричав на дитину, звільнили за профнепригодність? Я жодного. А я знаю такі випадки. Багато? Багато. Розповістіть, будь ласка. Дякую. Ну, по-перше, є приклад. Якщо ми зараз говоримо про середній бал наших студентів, то університет Сухомлинського досить таки великий. І там не лише педагогічні спеціальності, там є спеціальності економічні і так далі. Коли ми говоримо, власне, про спеціальну освіту, то у нас середній бал був 180. У нас є студенти з балом 190, які хочуть бути майбутніми вчителями, логопедами, вихователями. Це діти розумні. Це по-перше. По-друге, не завжди середній бал говорить про те, що дитина не може це робити. Просто тестування, воно не дає якихось, тести можна перехвилюватися і написати неправильно, але мати педагогічний талант, який вміло, треба просто вміти розвинути. Це перше. Друге, якщо зараз є докази, що вчитель кричить на дитину, що вчитель її принижує, знущається, то вчителів звільняють, тому що є вчителі нові. Кожного року випускаються нові, які приходять, які хочуть, які вміють, які можуть. Тому, відповідно, адміністрації школи жодної не цікаво, щоб про неї писали в інтернеті. Та, це така собі школа, так собі. Вони кожна думає про те, щоб бути кращими в сфері освіти. Прикладу немає. Я не можу казати приклад чітко через етичні міркування. Якщо я вам буду зараз називати прізвище, номер школи, то це, ну, принаймні не етично до тих людей, яких звільнили, або до тих людей, які там працюють. Тому що я не знаю, хто нас дивиться і як вони можуть на це відреагувати. Без прізвища, просто номер школи. Вибачте, навіть номер школи – це приватна інформація, яку я не можу зараз говорити. Яким чином відбувається, ну, саме аналітика того, що, ну, тобто вчителі, його порушення, тобто як це вивчається? Для цього достатньо лише, щоб батьки звернулися в адміністрацію школи. Що для цього потрібно, якщо, щоб зафіксовано було такий випадок, наприклад, і щоб справедливість торжествувала все ж таки наприкінці? Дійсно, для цього достатньо, щоб батьки звернулися до адміністрації школи з, ну, скажімо, з тим, що от їм щось не подобається. Тоді адміністрація школи починає перевірку. Вона дійсно спілкується з учнями, спілкується з вчителями. Якщо адміністрація школи, є такі випадки, не діє, нічого не робить, да, там не звільняє, не виносить догани і нічого не відбувається, то сучасні батьки звертаються далі, вони йдуть в органи, які контролюють школу. Тоді на школу падає ще одна перевірка, але вже з вищих органів. Тоді, відповідно, адміністрація школи просто фізично не може не відреагувати, тому що є перевірка, є факт і тоді, відповідно, відбуваються якісь зрушення. Я зрозуміла. Дякую за ваші відповіді, за питання. Продовжуємо. Дистанційне навчання в Україні сьогодні, воно відбувається на стані встановлення. І, як ви вважаєте, це необхідність чи просто модна тенденція, Олександра? Необхідність. Власне. Я стикнулася з тим, що відповідності між оцінками і якістю знань, ну, не можу сказати, що немає зовсім, але вона настільки незначуща, і статистика настільки не в її користь, що витрачати 8 годин щодня на щось початкове, на що зверху ще треба надбудовувати і надбудовувати, щоб мати достатні знання, щоб бути конкурентним, це не ефективний шлях, це витрачання часу. Це не той шлях, який приведе до успіху. Школа реформується дуже повільно, рішення ухвалюються дуже повільно. Це той шлях, який щойно описувала моя опонентка, і не пройде дитина чи батьки, не якою просто погримують щодня. Це відбувається у всіх школах, на кожному поверсі.
І вчителів не звільняють просто за те, що нагримав. Хвилинку, просто за те, що нагримав на мою дитину, хтось просто нагримав. Я собі цього не дозволяю. І цього не має відбуватися там, де її мають навчати чомусь. Це цього просто не може бути. Але це така норма, яка, ну, буває, ну, нічого страшного, нехай всі підтвердять, нехай всі поговорять, і тоді ми нічого не зробимо. Ні. Зрозуміло. Дякую. Марія, як ви вважаєте, що це сьогодні на етапі становлення дистанційного навчання? Модна тенденція чи необхідність? Я вважаю, що це залежить індивідуально від кожної особистості. Якщо батьки мають педагогічну освіту, вони знають і вміють, як це робити, то вони не віддадуть свою школу на дистанційне навчання, тому що вони для цього треба просто звільнитися з роботи, сидіти кожного дня, якщо це дитина молодша, шкільний вік, вона сама не опанує, вона ж не буде мати, пішла на роботу, дитина перший клас, сидить сама, вчиться читати або вчиться писати. Це має хтось сидіти поруч, допомагати дитині. А є батьки, які просто хочуть от таким чином висловитися, сказати, що я ж хороша мама, я ж щось роблю для своєї дитини, я не буду працювати, я от буду сидіти з нею дистанційно її навчати. Але це, звичайно, не всі. Тому я вважаю, що це все-таки новомодна тенденція, яка в більшості випадків не має свого дійсно якогось такого дидактичного підтвердження і немає основи. Угу. А чи готова, на вашу думку, Україна приймати західний досвід підходу саме до дистанційної форми навчання, ліберальний свій підхід? Як ви вважаєте, Олександро? Ну так, це відбувається вже, та ж дистанційна освіта. Я зараз слухаю, дивуюсь, чому стільки закладів про дидактику. У сина мого, який вже на дистанційці, чудові дидактичні матеріали, які просто на кілька голів краще за те, що в нього було в школі. Якщо з першого класу я з ним сперечалася, коли він приходив щось спитати, як це там правильно сказати англійською, чи як це вирішувати, я кажу, ну так відкрий підручник, тебе не можуть цього запитувати, якщо цього не було в підручнику. Він повертається за півгодини, цього немає в підручнику. Я листаю з першого уроку і розумію, що цього дійсно немає в підручнику. Підручники з такою кількістю помилок, що з цим ну просто неможливо працювати. В дистанційці цієї проблеми немає. І більше того, якщо вони випускають якісь нові матеріали, якусь нову тему, вони запускають акцію про те, що знайди помилку, напиши нам і отримай приз. І дитина вчиться не довіряти сліпо тому, що сказано вчителем чи написано у книжці. Вона кожної хвилини вчиться критично сприймати інформацію. І тоді ця ліберальна освіта, коли дитина завжди сфокусована на сенсі, сфокусована на розумінні кожного знаку, кожної літери, кожного прикладу, кожного тексту, тоді вона дійсно навчається і розуміє, як вона ці знання використовує. Тому саме ця гнучка, яка йде за учнем, за кожним, не за 30-ма в цьому класі і 19-ма на цьому потоці, а за кожним учнем на кожному уроці, у кожному прикладі, на кожній темі, іде і допомагає, вирішує, адаптуються матеріали, вплоть до того, що я зателефонувала, поспілкувалася з завучем з приводу одного з предметів. Це був вівторок, з понеділка наступного тижня новий вчитель, нові матеріали, новий підхід, тому що це має давати якість, вони відповідають за якість. Цього взагалі не буває в традиційній школі. Зрозуміло, дякую, Марія. Будь ласка, ваша відповідь. Чи готова Україна переймати ліберальний підхід західних країн до дистанційного навчання? Справа в тому, що Україна готова, але так. На Заході немає такої розповсюдженої системи дистанційного навчання саме в школі. Так, вона в них є, вона в них запроваджується ще з 50-х років, вже багато років, але більшість дистанційно, коли ми говоримо про дистанційну освіту на Заході, то це дистанційна освіта дорослих, це студенти, це друга вища освіта, а коли це діти шкільного віку, то вони в більшості випадків, всі європейці, американці, вважають, що треба навчатися в школі. І лише інколи, там, коли немає місця в певній школі, там немає, ну, тобто такі якісь ситуації, тоді вони навчаються дійсно дистанційно. Але у них немає такого, що все, звичайно, школу ми прибираємо, а дистанційну освіту ми залишаємо. Але ж, вибачте, будь ласка, як можна прибрати звичайну школу? Як можна навчатися лише дистанційно? Ви говорите про те, що вам надсилають чудові методичні матеріали. Тоді запитання – а чому вчитель цими методичними матеріалами не може користуватися на уроці?
він може користуватися і він ними користується. Зараз в школі свобода думки, кожна дитина може вільно висловити свою думку. Я розумію, що, можливо, коли це досвід Радянського Союзу, то там такого не було. Але я, як людина, яка сама працювала в школі, і коли є у дитини, да, от вона каже, а я вважаю так, то вчителі зобов'язані обов'язково вислухати, сказати, ну, добре, доведи свою думку. Якщо дитина доводить, аргументовано доводить, тоді вчитель з нею погоджується, і, відповідно, це не диктатура, коли вчитель каже, ні, ти не прав, отут так написано, значить, так воно і є. Ті самі розробки, які вчителі висилають вам, ті ж самими вони користуються і в школі. Добре, дякую за ваші відповіді. Дебати тривають, і ми переходимо до другого раунду наших дебатів. Розкажу вам трохи про ці правила, ви вже знаєте їх попередньо. Ви можете поставити по два питання опоненту. Розпочне Марія, так? Вам слово. Будь ласка. Дякую. Ми говорили вже про мотиви навчання, да, про те, що дітям в школі вчителі знають, як мотивувати їх до навчання, що основним мотивом навчання повинен виступати пізнавальний інтерес, не бажання все-таки отримати оцінку, а бажання отримати знання, бажання чогось навчитися. І в школі цьому сприяють різні форми роботи, групові, представлення. Дитина в школі бачить себе, вона бачить рівень інших дітей, може порівнювати себе з іншими дітьми. А як в умовах дистанційного навчання ви от мотивуєте, пропонуєте мотивувати дітей? Дуже часто таке ж буває, що дитина, я не хочу вчитися, мама нервується і, відповідно, скандал в родині. А як мотивувати, щоб спокійно, щоб родина залишилася от цілою, люблячою і так далі? Я в себе в родині не стикалася з проблемою, дитина не хоче вчитися, стикалася з проблемою, треба протистояти системі, тому що як поводяться вчителі, щоб не відбили бажання вчитися. Серед моїх пацієнтів, клієнтів, знайомих теж відбивалася ця тяга до пізнання, до знань саме після потрапляння у систему. І насправді дуже легко, дуже зручно, набагато легше і зручніше відпустити дитину в школу і нехай там їм нею займаються. Але це ж швидкий і легкий шлях, дуже швидко стає проблемою. Ви розповідаєте про те, як все має бути, але в мене свіжий досвід, в мене дитина ось тільки з цього року на дистанційці, і ще минулого року я була всередині всього цього процесу, і знаю, як. І він навчався в дуже класній школі, там дійсно класні вчителі, і якщо у найкращій школі ось таке, то, ну, що відбувається у решті шкіл, це взагалі дуже сумно. І дитина в мене мотивована знаннями, саме знаннями, не оцінками, бо оцінки не лякають. Бо оцінками не лякають. Більшість вчителів оцінку використовують як важіль залякування, не як мотивації. Для того, щоб отримати високу оцінку, треба тільки гопки не скакати. А просто за те, що дитина вміє думати, за те, що в неї сьогодні вийшло трошки краще, ніж вчора, але в неї є помарки, в неї не збережено форму запису, вона запізнилася, не так вдягнута і не тими очима подивилася, тому в неї буде 6. І хоч ти вбийся. І це всюди. Я розумію, що ви захищаєте систему, яка вам подобається, ви її любите, ви любите навчати. В мене багато родичів вчителі. Я не кажу, що всі в школі погані. Але якщо ми дивимося на відсоток, на те, як діє система, і на те, що швидше відбувається, діти радіють 1 вересня чи канікулам? Діти радіють тому, що їм поставлять оцінку? Вони з нетерпінням чекають батьківських зборів. Справа в тому, що по сучасним вимогам, по-перше, на батьківських зборах заборонено сварити дітей. І сучасні вчителі не всі. А по-друге, я б таким батькам радила обирати школу не за крутістю ремонту, не тому, що колись ця школа там вважалася найелітнішою. Школу завжди треба обирати за вчителями. У мене також свіжий досвід, моя дитина іде в 1 клас, і коли я стикнулася з вибором школи,
То школу, яку я обрала, перш за все, я поспілкувалася з директором, я поспілкувалася з завучем, я поспілкувалася з вчителями, я познайомилася з тими людьми, які будуть виховувати мою дитину. Хоча я більшість з них знаю, тому що я в цій школі працювала, і я пішла в іншу школу, також познайомилася з директором, завучем, поспілкувалася з батьками і обрала не ту школу, в якій крутий ремонт, і вона вважається елітною в Миколаєві, а ту школу, де мені сподобалися вчителі. Тому що я бачу, якщо людина, я можу прочитати, якщо людина, вона в принципі себе так поводить, то значить вона із моєю дитиною буде себе нормально поводити. Якщо мені, не дай Боже, не сподобається, я можу змінити школу, я можу змінити клас, я можу змінити вчителя, тому що я мама, яка переживає за свою дитину, і я знаю, як це правильно робити. Я стикнулася з цим. Зрозуміло. Тому... Дякую. Давайте перейдемо до першого питання від Олександри до Марії. Будь ласка. Ми про це вже спілкувалися, але хотілося б мені все ж повернутися, і це в продовження нашої розмови. Коли вчителів стає багато, коли це вже не перші класи, коли це вже п'ятий і старше, і є багато викладачів, яких години розписані, там інших немає, ось він, вона вже 40 років викладає і все нормально. І вона дійсно, вона не прям там матом і криком, але діти заходять з перекошеними обличчями і виходять ледве дихаючи після уроку. І вона вже 40 років так, і ніяк. І той шлях, який ви розповідали, ну він же не працює. Ось але скажіть мені, будь ласка, дійсно по кроках, там раз, два, три, чотири, п'ять. Вчитель недоброзичливий, якість його навчання недостатньо висока, він готується до відкритих уроків, і він лякає дітей ДПА і ЗНО, бо він знає, що він дає погану якість. І цього вчителя треба змінити. Але... цього не відбувається. Що треба зробити, якщо не всі у класі і не всі у паралелі підпишуть заяву? Є 5 батьків, які не згодні з тим, що відбувається. Що вони можуть зробити? Ну, в принципі, 5 батьків цього достатньо для того, щоб спочатку перший крок завжди, да, ми не стрибаємо через голову, ми звертаємося до адміністрації школи. Є директор, є завуч. Не допомогло. Не допомогло. Не допомогло. Хорошо, є відділ, який контролює освіту. Він є в інтернеті дані, там є людина, яка приймає скарги, туди ви звертаєтеся, спілкуєтеся, там вже, власне, люди, які пройшли великий шлях також, і вони можуть повпливати на це, вплинути. Якщо це не допомагає, тоді підключаємо вже Київ, тоді звертаємося до Києва, да, до міністерства, що в такій-то школі, але скарга, вона має бути обґрунтована. Не просто, що мені не подобається цей вчитель, вона має бути обґрунтована. Тоді приходить перевірка. Перевірка складається не з однієї людини. Перевірка складається із педагогів, із вчителів, із психологів, із методистів, які дійсно розбирають кожну конкретну ситуацію. Вони спілкуються з самим вчителем, з іншими вчителями, вони спілкуються з дітьми, з батьками, вони дивляться, зрозуміло, що кожна школа буде захищати свого вчителя, да? Що вони будуть розказувати, що він такий ідеальний, він такий найкращий. Так, ось це проблема. Система зберігає тих, хто нівечить дітей. І ось це не всі. Проблема. Тому дистанційна виникла як шлях врятувати дитину від системи, яка псує бажання навчатися. Розумієте, якщо такий один вчитель на всю знаєте, школу, не один. Я знаю, що він не один, якщо брати в межах міста або в межах області, але це може бути один вчитель в одній певній школі. Тоді можна змінити вчителя, можна перейти в іншу школу. Розумієте? Так, якщо можна з вами не погодитись, ви знаєте, але це така дискусія може тривати на цю тему далі, тому що конкретної фактажу або статистики ми не маємо з цього приводу. На жаль, хоча хотілося б її бачите. Давайте перейдемо до один номер школи, 1-2. Переходимо до другого питання. А Марія, будь ласка, ваше питання до Олександри. Знову ж таки, в продовження нашої дискусії. Давайте. Ви говорите, що ось там вчителі погані, з ними треба боротися. Не всі. Я розумію, що не всі.
Але, як ви знаєте, що в умовах дистанційного навчання люди, які пропонують вам методичні матеріали, з якими ви спілкуєтеся, з якими ви консультуєтеся, яким чином ви знаєте, що вони компетентні в своїй професії, яким чином це можна проконтролювати, перевірити. Якщо в умовах звичайної школи це все зрозуміло, це прозоро, а от яким чином це в дистанційному навчанні перевірити? Це навіть зрозуміліше і прозоріше. Коли я обирала школу, я заходила на спочатку на там безліч сайтів тих шкіл, які я собі у перший перелік склала, подивилися на сторінка кожного вчителя з усіма його званнями, регаліями, вчився, навчався, закінчив, по підвищення кваліфікації, працював там. Дуже легко загуглити по прізвищу вчителя в його місті, що з його приводу кажуть ті батьки і учні, які в нього навчалися в стаціонарних школах. Після цього я залишила вже шорт-ліст з 5 шкіл, зателефонувала в ці школи, поспілкувалася з вчителями, зважила на те, якою мовою, наскільки легко зі мною розмовляли, наскільки в темі щодо різних питань була людина, яка взяла слухавку, і наскільки вона швидко реагувала і передавала питання далі. Тобто, як гнучко, швидко і ефективно вирішувалися всі питання, які виникали. І останнє, можна передивитися матеріали навчальні. Є доступ коротенький на те, щоб передивитися матеріали того в класу, в якому дитина вчиться зараз, чи в тому класі, в якому вона буде вчитися, якщо влітку дитина переходить, щоб зрозуміти прірву в різниці між дидактикою. І для дистанційної школи достатньо мати одного предметника, фахівця, дидактиста, методиста крутого, для того, щоб були всі матеріали кльові і кожен учень отримав цікавий урок. А в звичайній школі може бути одна зірочка і п'яток, ну там решта. І це роляє. Ну, скажіть, а якщо ви не маєте педагогічної освіти, якщо от безліч батьків, які, в принципі, не знають, да, чим відрізняється рівень того матеріалу чи іншого матеріалу, яким чином тоді обрати? Дуже людина... Я відкриваю... Це вторичне чи третє питання? Я відкриваю урок з хімії, яку я не пам'ятаю. І за пришкільному поясненню я не зрозумію нічого, чи мені треба дуже згадувати і гуглити по інтернету. Я відкриваю ось цей урок з предмету, який я не пам'ятаю, і мені зрозуміло все. Зрозуміло. Переходимо до другого питання від Олександри до Марії. Будь ласка, Олександра. Продовжуємо. Отже, я за якість навчання і за рахування часу. Я вважаю час найбільшим дорогим ресурсом, який в нас є. Репетировані репетитори зараз це настільки розповсюджено, і знайти дитину, яка серйозно ставить ставку на навчання і на серйозний виш, і не скористалася послугами репетитора, є такі, але їх дуже небагато. Здебільшого діти змушені після школи займатися ще з репетиторами. Тобто ось що ми маємо. Дитина отримує освітню послугу, витрачає на це час, гроші, ходити в школу – це не дешево. Потім виявляється, що коли йдеться вже про незалежне оцінювання ДПА, ЗНО або вступ до вишу, якість знання ганебна, знань немає, але вони вибіркові, і дитина, і її родина мають витрачати знову час і знову гроші вже замість відпочинку на репетиторів. Як школа має компенсувати неналежну якість послуги, яку вона надає? Ось воно питання, так? Так, ми його почули. Будь ласка, Марія. Дякую. Ну, по-перше, навчання у нас безкоштовне, наскільки ми знаємо. Да, ми всі розуміємо, що є якісь там нюанси, тому що держава нам не забезпечує, ну, скажімо, умов навчання наших дітей, але, тим не менш, це ми самі або хочемо, або не хочемо, щоб наші діти навчалися в належних умовах. Шкільна форма в тому числі. Ага. Не у всіх школах є шкільна форма. Почнемо з того. Але як школа має компенсувати той час, витрачений вами, якщо дитина хоче навчатися, якщо дитина вмотивована пізнавати знання, то вона, відвідуючи уроки, потім буде приходити додому і навчатися ще, готуватися, повторювати. Не обов'язково наймати репетиторів. Коли батькам немає часу,
часу, або у дитини немає бажання займатися самостійно, окрім школи, то тоді, да, наймають репетиторів, і так нібито вважається, що так краще. Хоча, чому дитина не може відкрити зараз ті самі рекомендації в інтернеті, ті самі підручники, книжки до підготовки до ЗНО, яких безліч? Дистанційно навчатись. Чому самостійно? Якщо у дитини буде якісь запитання, вона може підходити до вчителів. Школа розрахована на те, що діти засвоюють певну суму знань. І в кінці 11 класу вони ці знання повторюють. Да? Ще раз засвоюють, повторюють. Є певні програми. Коли ми говоримо про дистанційне навчання, то дитина навчається за тими самими програмами. Що вона повторює додатково в 11 класі, це той самий час. Вона в 11 класі має пройти ту саму програму, що 11-класники, які ходять до школи. Якщо вона не пам'ятає фонетику з 5 класу або морфологію з 6 класу, значить вона відкриває додатково і ще раз повторює. Ви на те питання відповідаєте. А конкретніше, давайте вточнимо і давайте трохи коротше. І питання, і відповідь, добре? Дитині не надали знань в школі, тому вона змушена займатися окремо з викладачем. Повторюю ще раз. Чому ви вирішили, що дитині не надали знань в школі? Якщо вона їх не взяла. О, клас. Клас. Якщо це ви... я люблю, коли отримувач послуги винний у тому, що її не надали. Яким чином, скажіть, будь ласка, вчитель міг не надати дитині знання? Є певна програма, є конспекти уроків, задокументовані. Ви можете прийти до школи, попросити вчителя надати вам конспекти. Це документ, який зберігається у кожного вчителя. Він вам покаже, що ось такий урок, була така тема, є певна сума знань, яку дитина отримувала протягом року. Правильно я говорю зараз? Ні. Чому? Є певні формальності, які вчитель робив протягом року, а якщо там вже отримав учень, це його проблеми, як ви і кажете. А мені треба, щоб надавач послуги був зацікавлений у якості послуги, щоб хорошо. Дитина отримувала знання. А ви впевнені, що коли ви будете своїй дитині викладати, що коли вона буде вчити, вона дійсно засвоїть ці знання, а не складе тести, от коли це підсумкові 2 тижні, вона склала тести, написала контрольну. Які підсумкові 2 тижні? Ну, коли 2 тижні, ви здаєте там тестування, ні, що 2 тижні в мене приходять звіти. Він навчається щодня, не що 2 тижні. Я це розумію, але ж ви не кожного дня здаєте певні кожного завдання. Дня. Кожного дня ви здаєте. Хорошо, ви впевнені, що дитина ці завдання виконала, а наступного дня вона не забула, виконуючи наступне завдання? Впевнений. Яким чином це перевірити? Це перевіриться, Знання нашаровуються, їх стає більше. І ті діри, з якими він вийшов з традиційної школи, ми зараз швиденько замазуємо, завчаємо, тому що в школі він міг отримувати гарні оцінки і не отримувати знання. А в цій системі він не може отримувати гарні оцінки і не отримувати знання. Але ж ви розумієте, що психологічні особливості, запам'ятовування такі. Дійсно, знання нашаровуються, але якщо їх не повторювати, не систематизувати, не закріплювати на практиці, то тоді ці знання просто з часом втрачаються. В школі така побудова уроку. Обов'язково перед тим, як починати вчити нове, вчитель з дітьми згадує те, що вони вчили до цього. Так дистанційна вона теж школа, там теж все це відбувається. Це відбувається, якщо батьки мають педагогічну освіту і вміють це робити. Бо я взагалі не займаюся його учобою. Ми він інколи спілкуємося. Скільки, в якому він класі? В 10-му. В 10-му. А в 5-му класі, якби він був? Або в 1-му класі? Там дуже інтерактивні уроки, вони дуже цікаві матеріали. В мене ще молодший є, який готується до дистанційної з молодших класів. Ну, тоді класів. Це буде коштувати дуже дорого, тому що жоден не вчитель... Не набагато дорожче, ніж... Жоден вчитель не скине свої інтерактивні матеріали у вільний доступ повірите. Безкоштовно. Добре, дівчата, дякую. Давайте посміхнемося. Дякую вам за цікаві відповіді. Аргументовані. Дякую. Дякуємо вам. Другий раунд дебатів завершено. Нагадаю, що сьогоднішня тема – дистанційне навчання. Що це? Самодостатній освітній напрям чи доповнення до традиційних форм здобування знань? У студії Олександра Фінькова та Марія Берегова. А зараз я пропоную вам відповісти на декілька питань від громадськості та від моїх колег. На вашу думку, яка форма навчання, дистанційна чи традиційна, дає можливість учню засвоїти інформацію чи максимальний обсяг знань якнайкраще? І чому?
дистанційно, бо можна обирати самостійно швидкість, можна опановувати більші частини поспіль, не розриваючись. Тобто, якщо щось пішло, пройти це одним шматом і потім вже переключатися на якийсь інший предмет. Можна змінювати форми вивчання, можна тупо ходити, коли ти щось вивчаєш. Можна, ну, тобто, це більше свободи навіть соматичної, фізичної, і включаються тоді всі ключі доступу і фізичні теж. І крім того, дитина може формувати свій розклад навколо тих фахових занять, які їм є ще цікаві, крім школи, і розклад шкільних занять облаштовувати навколо цього. Тому, і коли людина у гармонії, у волі, і вона може кожного дня мати трошки спорту, трошки творчості, трошки навчання, трошки спілкування, то це все разом дає набагато кращий результат, ніж рутина і фізично незручна, і дуже часто емоційно некомфортна. Тому дистанційно дає тут дуже великі переваги. Дякую за вашу відповідь. Олександра, Марія, ваша відповідь, це саме питання. Я, звичайно, вважаю, що традиційна. Тому що педагоги знають, як правильно побудувати урок, як правильно побудувати заняття так, щоб дитину навчити, щоб дитину розвивати. Тому що завжди ставиться ще і розвивальна мета. Навчання в школі не займає весь проміжок часу дитини. Якщо дитина, наприклад, в неї до першої години уроки, далі вона приходить і одна дитина півгодини робить там якісь, да, завдання домашні, інша дитина робить це 2 години. Це залежить від індивідуальних особливостей дитини, то навчаючись дистанційно, вона так само буде, та дитина, яка довше робить уроки, вона буде довше засвоювати цей матеріал. Школа закінчується зараз до обіду, і діти можуть спокійно спілкуватися, займатися спортом. Які класи? Якщо ми говоримо про початкові класи, то до 12 години діти вже вільні. Якщо ми говоримо про старшу школу, то до 2, до пів на 3 діти вже вільні, вони можуть відвідувати гуртки. А друга зміна якщо? Тоді вони в першу половину можуть відвідувати гуртки. Зараз у сучасному світі це досить таки, я думаю, не проблема записатися туди, куди ти хочеш, в той час, коли тобі зручно буде. Тому, відповідно, я все-таки за традиційну школу, тому що професійна підготовка вчителів допомагає дітям краще засвоїти матеріал. В дистанційній школі викладають викладачі. Я розумію, тобто, але дитина не працює самостійно. Викладачі. Вона лише з нею консультується з викладачами, вона отримує матеріал від викладачів, але дуже часто дитина отримала матеріал, вона його прочитала, вона його вивчила, причому ми забуваємо про міжпредметні зв'язки, коли в школі зазвичай предмети між собою поєднані. Ми забуваємо про те, що дитина не може сьогодні цілий день вчити математику, а завтра цілий день вчити українську мову. Як ви вважаєте, дівчата, за якою форми навчання можливе формування учнів повного уявлення про зміст предмету, який ви вчається. І чому, знову ж таки, Марія? Дякую. Ну, знову ж таки, я вважаю, що при традиційній. Знову ж таки, повертаємось до того, що зазвичай дистанційне навчання закінчується тим, що дитина вивчила певний проміжок матеріалу, у неї виникають питання, вона консультується з вчителями, звичайно, але не завжди є можливість, от прямо зараз, цієї секунди виникло питання, пройшло 5 хвилин, дитина вже, це питання їй вже не цікаво, вона забула або переключилася. В школі у дитини цієї ж секунди виникло питання, вона його поставила вчителю, або дитина не завжди може зрозуміти коло питань, да? Хтось один одне питання поставив, інша людина... Повне уявлення. Я ж кажу, да? Інша дитина, інше питання поставила. Таким чином, вчитель, відповідаючи на питання, дає більш повне уявлення про той чи інший предмет. Плюс зараз в сучасних школах ми використовуємо засоби технічні, інформаційні, тобто показуємо дітям презентації, ті самі відеоролики, які ви дивитеся і в дистанційному навчанні. Але потім при звичайній формі навчання діти ще й обговорюють з вчителем те, що вони побачили. Вони обговорюють, вони ставлять питання, або вчитель їм ставить питання. Діти вчаться говорити, змістовно говорити. Чого не відбувається вдома, або з ким вони будуть говорити. Ясно, дякую, Марія. Олександро, за якою формою навчання можливе формування учнів, повного уявлення про зміст предмету, як ви вважаєте? Ну, і тільки дистанційно, це не проти
традиційною, це геть зовсім інакше. Так. І в тих містах, де це не щойно виникає, а вже там існує десь там рік-два, на коворкінгах, на воркспейсах просто винаймається щотижня, там один-два-три рази, це залежить від багатьох факторів, спейс, де діти у міжвікових групах проходять кейсові уроки одночасно з тренінгами, де під запит готується саме ця тематика, тобто набагато гнучкіше і глибше, і вони можуть легко запрошувати до себе викладачів геть іншого рівня, геть запрошувати фахівців, ну, дуже кльових. І це просто частина навчального процесу. І дитина сама хоче цих знань, вона до них прагне, для неї це цікаво, це не рутинне відвідування. І, тобто, я не розумію, що такого пропонує школа, в яку треба ходити ногами, чого не можна отримати в школі, яка приходить до тебе в комп'ютер, а потім ти йдеш з тими ж знайомцями, друзями з цієї школи, якщо вони є в твоєму місті теж, на ці сумісні заняття, а також на всі ті паралельно існуючі кружки, заходи і так далі, якими можна займатися. Я, до речі, очікую, що як цього року просто вибухнула кількість учнів, які перейшли до дистанційного навчання в школи. Я очікую наступного вибуху ось цих заходів, цих якихось установ, які будуть супроводжувати цих вільних дітей, які прагнуть знань, надаючи якісну послугу додаткову до школи. А якщо говорити про підкріплення теорії практикою, то за якої форми навчання цей процес буде ефективнішим, як ви вважаєте? Який саме? Підкріплення теорії практикою. Це все-таки дистанційна форма чи традиційна? Ну, зараз що я спостерігаю, коли треба робити практичну роботу з фізики, малий, ну малий такий вже трошки вищий за мене, йде в майстерню, мастирить там якісь ці важелі, там щось в нього катається, забирає у молодшого кілька цих кульок різного розміру, різної ваги, щось там з ними грається, заміряє, виміряє, то там на годину дитину не бачить, тільки чутно. І я ніколи не бачила такого ажіотажу, поки він був в школі. Бо було ось цей перелік завдань, які треба зробити, ти там півдня відсидів, ще півдня відсидіти, щоб зробити ці завдання, а в дистанційці немає домашки. Тобто саме навчання – це і є домашка. Ну він же вдома, яка ще домашка може бути? Тому це воно дійсно на практиці. Англійська, він весь час записує свої розповіді і надсилає їх. Ну і звісно, як будь-який нормальний професіоніст, він це переписує кілька разів, поки воно не звучить так, щоб йому аж мамі захотілося показати, чи там папі похваститися, чи сам собі переслухав, передивився. Він бачить, як він виглядає, він розуміє, коли йде щось не те з дикцією. Я сражалася з його осанкою та дикцією багато років. Він пішов на дистанційну, почав себе весь час записувати. Бабка пошептала. Що з осанкою, що з дикцією. А яка стала вимова, коли він весь час наговорює, слухає, воно працює. Зрозуміло. Дякую. А Марія, будь ласка, ваша відповідь. Дякую. Я все-таки за традиційну школу, тому що після того, як діти отримали теоретичні знання, в традиційній школі вони мають змогу працювати в групах, працювати в команді. Вони не лише роблять самоаналіз, да? От я такий хороший, це дуже добре і відмінно, але вони ще бачать інших дітей, вони відчувають оцінку інших дітей, і це також є стимулом до навчання і стимулом до того, щоб зробити з першого разу добре. Тому що коли ти встаєш, в тебе є можливість показати себе. Плюс це ще і робота перед публікою, тому що щоб там не говорили про те, що дитину викликають до дошки, до неї це стрес, а коли він буде працювати і йому треба буде там на нараді виступити перед людьми, це також буде стрес. А тут вже дитина підготовлена, він вже може це зробити. Продовжити навчання в комфорті. Комфортних домашніх умовах чи соціалізація і спілкування з однолітками в класі. Все ж таки, що краще для школярів і чому? Олександра, будь ласка. Я, ну, це, до речі, і продовжу. Якби ви знали, скільки неврозів треба було лікувати всім тим, яким треба з першого разу відповісти правильно, я не бачила жодного відкриття, зробленого одразу без чернеток. Я не бачила жодного актора, який вийшов і геніально би зіграв одразу читаючи сценарія. Ми вчимося пробуючи, ми вчимося шукаючи.
І оце оцінювання і порівнювання себе з іншими – це шлях в мінус. Це я вам як фахівець з психотерапії кажу. Не можна цього робити з дітьми. І саме це весь час робить школа. Я перепрошую, там фокус який був питання? Так. Про навчання все ж таки комфорт в домашніх умовах або соціалізація задоволення. Так немає або-або. Що краще? Так немає або-або. В нього є навчання вдома, в нього є спорт, в нього є додаткове навчання комп'ютерне, на яке він ходить. І молодшому я зараз підшукую саме ті місця, де йому буде прикольно спілкуватися. Що він захоче в мене там? Чи малювати, чи танцювати, чи спортом займатися, чи якісь там конструювати щось. Ну, він ще замалий, щоб це однозначно визначити. Тому я до нього придивляюсь і подивляюсь, що є у місті таке, щоб йому це прилаштувати. Тоді це спілкування, воно продуктивне, воно цікаве, і воно з тим, знову таки, кому я можу обирати. Бо ми дитині можемо обрати тренера, ми дитині можемо обрати кружок, ми дитині можемо обрати викладача якогось приватного. А в школі ось це, цей підводний човен з Марі Іванною, з якою або звезло, або не звезло. Ну, я занадто ціную психологічне здоров'я своїх дітей, щоб йти на такі ризики, маючи вибір. Зрозуміло, дякую, Олександра. Марія, ваша думка? Справа в тому, що в нас є студенти, знову ж таки, без прізвищ, але студенти, які навчалися на… Це не дистанційне навчання, це навчання вдома. Тобто в комфортних умовах до них приходили вчителі, вони не ходили до загальноосвітнього навчального закладу. І коли вони приходять до нас в аудиторію, це одразу видно, що ця людина не вміє спілкуватися, не вміє поводити себе в команді. Хоча дитина досить розумна, дитина вміє і те, і те, і те. Вона розвинута як морально, так і фізично, так і інтелектуально. Але банально починаючи від того, що він не пропускає дівчину, коли приходить в аудиторію, цього навчають, да, в школі, і закінчується тим, що він не вміє спілкуватися, він не знає, як це правильно робити. Хоча він також відвідував гуртки, але в гуртках це не та ситуація спілкування, коли сьогодні не сподобалося, пішли на інший гурток, завтра не сподобалося, з кимось посварилися, пішли на третій гурток, зараз швидко закінчує. А коли діти такі приходять на роботу, то так же не буде, що мені не сподобалося, я закінчила, да? Я пішла на іншу роботу. Треба вчитися постійно спілкуватися з людьми і вчитися знаходити спільну мову, навіть зрозуміло в тих ситуаціях, дякую, коли не подобається. На жаль, згодно, наш час надзвичайно швидко спливає. Хочеться ще дещо все-таки дізнатися у вас. Чи готові на сьогодні психологічно і батьки, і діти до переходу на дистанційне навчання? Як ви гадаєте, тільки коротко, будь ласка, Марія. Я вважаю, що сучасні батьки не всі готові. Є, які дійсно до цього ставляться відповідально, як у нас, от приклад моєї опонентки, яка обирає відповідальну школу, яка знає, чому вона це робить. А є батьки, які просто про це почули, а потім починаються якісь скандали, якісь негативні емоції. Тому, відповідно, я вважаю, що не всі батьки зараз психологічно готові до дистанційного навчання. Зрозуміло. Дякую, Марія. Олександро. Так, всі люди різні. Всі батьки готові до традиційної школи, до спілкування у черзі з кимось, і до походу у якусь державну установу. Ну, індивідуальний підхід. Це, звісно, різне. Просто є ще проблема, що не всі батьки потім можуть захистити свою дитину від школи. Але школа – це не дика тварина, від якої треба захищати. Мені дуже цікаво почитати коментарі буде потім про наше спілкування, і про уроки, які півгодинки, і вчителя, якого можна змінити. Я зрозуміла. Буде, дякую, що почути. Дякую за ваші аргументи, за відповіді. І на завершення, мені б хотілося, ми завершили третій раунд дебатів. Я дякую вам за вашу участь. І на завершення нашої дискусії давайте підіймемо підсумки. Скажіть, будь ласка, які аргументи іншої сторони вплинули на вашу позицію, якщо, звісно, вплинули, і які аргументи іншої сторони ви вважаєте сильними? Тільки коротко, коротко. Так, Олександра. Якщо би вчителі
дійсно поводилися і система щодо вчителів поводилася так, як ви розповідаєте, то тоді дистанційна школа не була б така нагально необхідна, яка вона є зараз. Але поки система є такою, яка вона є, мені подобається те, що ви розказуєте, але поки від теорії до практики задалеко. Тому почекаємо, і мої діти будуть навчатися дистанційно. Зрозуміло, дякую. Марія? Але якщо всі підуть на дистанційне навчання, тоді хто буде змінювати систему? Хто? Систему мають змінювати батьки, яким не подобається, які ходять, які щось намагаються зробити, тоді щось почне рухатися. А якщо просто сказати, мені не подобається, ми пішли на дистанційне навчання, то так система і залишиться. І нічого тоді змінюватися не буде. Ні, вона зникне, і виникне щось нове цікаве. Ну, можливо. Все-таки я залишаюсь при своїй думці, що дійсно єдине, в чим погоджуюся, що дистанційне навчання інколи може існувати, коли це, наприклад, вища освіта, друга вища освіта, або якщо це дуже мотивований 11-класник, який хоче вступити, тоді дистанційна освіта може існувати. Зрозуміло. Дякую вам за ваші відповіді, за цікаву інформацію, яку отримали сьогодні наші глядачі, за участь у дебатах, за відвертість і аргументованість. І вже зовсім на завершення пропонуємо увазі учасників дебатів та телеглядачам думку голови підкомітету з освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки Тараса Кременя щодо нашої сьогоднішньої теми. Прошу пряму мову, будь ласка. У зв'язку з тим, що освіта є конституційною нормою, а діджиталізація освіти є одним із ключових пріоритетів розвитку сучасної української освіти, можна з упевненістю сказати, що будь-яка форма, яка дозволяє підвищити інтелектуальний рівень нації, є доступною, є зрозумілою і перспективною. Серед таких, звичайно, є дистанційна освіта, яка може бути застосована не тільки для здобувачів загальної, середньої, профтехосвіти або вищої освіти. Вона може бути застосована і для слухачів університету старшого віку, тих, хто займається безперервним навчанням. Я думаю, що це одна із перспектив, вона не може замінити, вона може сьогодні бути доповнювачем, але не перспективу, якщо подивитися на досвід інноваційних, найінноваційніших шкіл України, можна з упевненістю сказати, якщо суб'єкт здобуття освіти за своєю особистою траєкторією, за підтримки коучів або тренерів зможе сформувати таку програму, а чого б ні? А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні темою нашої дискусії було дистанційне навчання, самодостатній освітній напрям чи доповнення до традиційних форм здобування знань. В студії були Олександра Фінькова та Марія Берегова. Дивіться нас наступного вівторка. Теледебати Миколаїв. На Суспільному.